Друзі, всім привіт! З вами Яна, ви на каналі Навіпаб, і ми продовжимо вас знайомити з нашим оновленим складом. Тож прошу любити та шанувати Сергій Сосєд. Всім привіт, всім привіт. Як твої справи взагалі? Яна, добре. Як настрій? Чудовий. Чудово, я вас ще не втомила медійкою на буткемпі? Мене, чесно кажучи, ні. Пацани, я думаю, вже трішки це втомилися. У нас сьогодні величезний медіадень, знімали і влог, і рубрики. І прямо зараз після цього інтерв'ю поїдемо летіти в трубу, як би дивно це не звучало, аеротруба. Тож це буде в нашому влозі, який, скоріше все, вже є на нашому каналі. Тож обов'язково подивіться цей влог, але вже після нашого інтерв'ю. Як тобі в цілому Київ? Ти ж не перший вже тут. Вперше в Києві. Перша? Так, я вперше в Києві. Дуже красиве місто, дуже подобається. На вихідні дні ми трішки покаталися, подивилися на річку, з'їздили, взагалі в центрі побували. Ось, тому тут супер взагалі, мені дуже подобається. І з якого ти міста взагалі? Я з Вараша. З Вараша. Чи є в тебе в планах переїздити там до Києва, наприклад? Зараз така ситуація цілком, що, типу, чим ближче до рідних, відчуваєш себе якось більш в безпеці, знаєш. Тому взагалі навіть поки не думаю. Якщо ми з тобою вже заговорили про рідне місто, то хочеться поговорити про твоє дитинство. Якщо б я запитала у твоєї родини, яким ти був у дитинстві, як вважаєш, що б вони мені відповіли? Не знаю. Шкода? Ні, ну коли ми з братом були зовсім малі, ми трошки шкіднічали, але підросли і вже, я гадаю, ми це не доставляли якихось великих проблем батькам, тому більш слухняні діти. Я був більш такий, прям, щось казали, я роблю там, чи запитав, навіщо це, мені якось пояснили по-простому. У мене більш брат мій цей постійно, ні, я не хочу це. Старший, молодший? Молодший. Молодший. Так. А він грає в якісь ігри? Слідкує? Та взагалі слідкує, зараз в мене рідня вся слідкує. Молодший грає там в різні ігри взагалі, там, типу Тота, КС, там навіть PUBG деколи грає, я підходжу, дивлюсь. Так, бери оце, а що в тебе тут по сенсі? Ну ти, звісно, це. А як ти взагалі познайомився з іграми, як вони з'явилися в твоєму житті? Перші спогади взагалі, мені було 4-5 років. У мене є старший брат, він грав, це дефолтна історія про те, як старший брат грав в CS 1.6. А ти дивився? А я дивився, так. Конечно. А я дивлюсь, я пам'ятаю, мені так цікаво, а що це, а що те? А дай мені попробувати. Взагалі, ось якось я пам'ятаю, як я сів на Дасті другом, 2 на 2, дефолт всі грали. Як я стояв на на Зігі, чи як позиція називалася, я не пам'ятаю вже цей. Це мої перші спогади взагалі про контру. Ось, і взагалі ось так почав цікавитися взагалі іграми, комп'ютером. Там більше потім з'явився там і YouTube, і різні інші ігри. Не тільки там Counter-Strike, а по типу там, знаєш, сінглові є, там, знаєш, сюжет, там, типу якийсь відьмак чи щось таке. Там. Пам'ятаю, взагалі, як є така гра, стара гра, класична, готіка, РПГ, взагалі. Як мій брат це все показував, я взагалі був в захваті взагалі від, що так можна, ось. А чи доводилось вам з братом сперечатися, хто буде зараз грати за ПК? Старший брат, це старший брат, тому я чесно кажучи, не було шансів, і я, чесно кажучи, не пам'ятаю взагалі, як це все було. Не було такого. Я більш з молодшим цим братом, щось ми по черзі взагалі постійно цей, але прям щоб якихось суперечок, чи ми щось там, може, там билися, чи щось там якось конфліктували, взагалі такого не було. А які були цікаві чи смішні історії з дитинства? З братами пов'язані? Напевно, що ж було ж таке, робили всі разом шкоду. З братом коли ми були зовсім маленькими, то ми любили фломастерами там обоє батькам помалювати. Клас. Таке було. Більш коли старші, то якось оце дефолтна історія, як брат з братом чи брат з сестрою, знаєш, як вони чи б'ються, чи якось сваряться. У нас якось ми дружньо якось один одного підтримуємо, взагалі стіною, ось так це все завжди було. Зрозуміло, без таких типу історій, якби, знаєш, в сім'ї різне буває це, але в нас любимо один одного. Андрік, привіт. Ігорьок, здорово. Клас. Просто в мене в дитинстві була така історія, коли ми з братами разом підпалили сарай. І бабуся цього не помічала, хоча вона так стояла просто і не бачила, як мій брат тягає велику баклажку з водою і там якось намагається це погасити. От такі історії. Ми там кидалися яблуками, у нас були якісь кланвари з сусідськими дітьми, ми там з ними лупилися. Коротше, у нас прям було такі хард дитинство. Щоб таке хард дитинство я не скажу, що у нас було.
Та, можливо, здавали макулатуру, чи десь там трошки щось заробляли собі Та щось гроші. по мінімуму, щось якісь пляшки, ну це база цей. Я більш пам'ятаю, як ми. Була історія, як ми бігли від охоронця, який охороняв садочок, і я щось таке. Пам'ятаю, що в нього якась чобіта чи щось таке, що він такий плотний такий мужик взагалі. Садочок охороняє. Да, і щось чи садочок, я зовсім не пам'ятаю цілком, але ми всім, весь двір цей збирався, і щось його там цією горобиною брали, різали пляшку, напальчники, знаєш, в один одного стріляли. Ми класфайт не будемо влізати, бо у нього біта. Так, на ріжі його тримаємо з ДМР, нормально. Десь там криси просто в кущах. І бігали, взагалі отаке. Як ти вже познайомився з пабгом безпосередньо? Паб 16 чи 17 рік, школа, гра на хайпі. Тоді ще всі рофли, що ніхто не може вимовити PlayerUnknown's Battlegrounds. Всі щось там і не виходило цей. PUBG, ось. І це я якось скептично віднісся, але почав слідкувати. Дивлюсь, грають люди, всі грають взагалі. І гра на хайпі, YouTube, Twitch, все. Ось. Але самому я ніколи не думав, що я там, ой, все, це зараз оце PUBG. І я зараз почну грати, і я стану кіберспортсменом. Так, квиточок кіберспорт. Такого не було взагалі, так. А в які моменти дізнався взагалі про компетитив, змагальну сцену, про турніри, команди? За ким слідкував? Почав слідкувати 19-й рік, це вже PUBG, пару років вже. І мені на той час друг подарував гру. Я взагалі не знав, чи піде вона мені на комп'ютер, я в неї грав взагалі там щось в 40 FPS, там, слава Богу, що вона запускалася. Клас, не то 40 слово. 40 FPS, клас. Ще й Зараз жалуємося, що нема 240 FPS, 210. Ось, і нічого, почав грати, щось там цікавитись. Там тоді колишній состав Na'Vi теж тоді. І це я почав так щось слідкувати, так, але то також специфічно. Мені не було дуже цікаво це взагалі. Але все рівно слідкував. Типу, о, прикольно, о, кіберспорт. Це був перший турнір, який ти подивився взагалі? Взагалі, зі спорту. До цього? Ні, КСК я вже знав. Це взагалі щось якесь більш таке спортивне в моєму житті. Це була КСК, ми пам'ятаю там по 12 років, 13 років пацани щось збирали, щось грати, таке, типу, по фану, але таке, знаєш, як дотронуться до того. Звісно, нічого там глобально не витікло, не вийшло, але взагалі було прикольно це. А так я не думав, що ось я хочу цим займатися, типу, це моє. Ось. А в які моменти зрозумів взагалі, що ти теж хотів би стати кіберспортсменом, виходити на сцену, забирати кубки? Чи був такий момент взагалі? Ні, був такий момент, що я такий зловлю себе на мисль, і мені це подобається. Боже, це прикольно. Я кіберспортсмен? Клас. Так, я зараз відіграв там якийсь турік чи скріми, я кіберспортсмен. Типу. Не було прям, я не знаю, це типу в нас рофлять, типу в ком'юніті, що типу кіберспорт, типу, чи прошник, це типу цей там на пабліки тобі дали сон, капець, ти прошник, щось таке. То нема такої типу абревіатури. І я навіть зараз себе, типу, як програвець, зараз я не можу собі сказати, що я там прошник, чи якийсь, типу, чи прямо так кіберспортсмен, не знаю, щось таке внутрішнє. Пойдет. Дуже неплохо. Ось, і взагалі цікава історія з пабгом, тому що може хтось не знає, був PUBG Lite, це типу така більш легка версія для комп'ютерів. Коли у тебе не тягне. І взагалі я якось так думаю, якийсь PUBG Lite, що взагалі, що це люди грають, серйозно? Це з приставкою Lite якось таке, типу. Тож товариш, який мене це привів, великий PUBG спочатку. Я тоді його закинув, бо вже зовсім не тягнув комп на той час. І я попробував лайт, і я в PUBG Lite попробував грати якісь скріми, турніри, якісь там на мишку, там щось такі базові, на наушники, там на якихось, може, якісь гроші були. І прийшов до того, що взагалі мені це все подобається. Зібралися якоюсь там першою командою, відігравали там якісь скріми, турніри, там щось мінялося між собою, якісь ком'юніті, знаєш, ти якось вливаєшся туди. Якась своя база. Те, що прихильники, більш всі дивилися на один одного і якось між собою це як... Позмагалися. Так, це база ось. Якщо так взяти, то Антон, феєріст, це мій колишній тімейт з PUBG Lite, Тоха Дарова. І ми разом з ним провели багато часу в грі. І гра закрилася, і якось ми розійшлися, знаєш. Типу, кожен своїм шляхом. Мені взагалі PUBG Lite був прикольним тим, що в нього була перспектива, але гру закрили.
І Steam PUBG, він 18 плюс річний, типу, для кіберспорту. А нам всім там 17-16 тільки років. Мені першому Виповнилось. так, 18. Ось, і я так, хлопці. Цей, Я вже по ту сторону барикад. Взагалі, да, я вже по ту сторону барикад. Був я, Мозборд, зараз теж грає Мозборд, здорово. Всім привіт передаю. Цей, там і Твінкі, там, ну, коротше, ну, дуже багато взагалі людей, я нікнейми всі пам'ятаю, взагалі всіх Ми пацанів. всіх напишемо в коментарях. Всіх напишу в коментарях, так. Це, і я розумію, що ці люди, ну, якщо б не ці люди, то я б, ну, скоріше, тут не був. Знаєш, як це, як... Тобто тебе зацікавило більше ком'юніті, вся ця історія навколо Ну, мені кіберспорту? цілком все глобально, знаєш, типу, це і гра, і змагання, і щось, якісь ком'юніті, щось, якісь історії, хтось з кимось свариться, ну, там, різні ситуації були, знаєш. Ну, звичайно, як в будь-якому ком'юніті. База, да. Ось це таке. Це, то виходить, вже з лайту я вже думав, що я буду цим займатися. Ось. Переломний момент, напевно, я закінчив школу. Це був 21-й рік, я взагалі в універ збирався. І я відіграв свою першу кваліфікацію на ПЦС-5. Я пам'ятаю, 21-й рік літо. Ось. І після нього я думаю, так, мені це подобається. Взагалі, я хочу цим займатися. Учоба це, ну, таке, типу, батькам, ну, я не знаю, навіть зараз в мене мама цей, типу, каже, а що там учоба? Ти зараз, типу, там, навіть, все хорошо, класно, типу, але що там учоба? Я кажу, мам, почекай. Не почекай, а кажу, якщо б зараз оця учоба твоя, кажу, я б зараз не був би, де я є. Типу, і все, і мама така, все, базар. А як вони з самого початку реагували на, ну, на твоє хобі, на те, що так багато часу проводиш за ПК? Сварилися, взагалі, батьки, в мене, я дуже вдячний батькам. Вони, не знаю, дали мені все взагалі, що в мене зараз є, дім. Я ніколи не був голодний, дуже вдячний їм за це все. Найкращі батьки в світі, взагалі. Я розумію, які зараз сім'ї бувають в дітей, взагалі це, ну, жахіття, а я дуже вдячний. Якщо б не вони, я б, ну, цього всього не було. Мене ніколи не відбирали кабель інтернету, мене ніколи не сварили, ніколи якось не контролювали, типу, там по школі чи щось. Там перші якісь класи, а потім сам пішов все. Ну, потім сам. Тому що мам, ну, довіряли так, ну що там, все добре, там в мене все добре. Навіть якась, може, якась двійка була там, цей, я все одно казав, що все добре, і, типу, батьки не переймалися. Я знав, що мені потрібно робити, щоб це пофіксити, та, і, ну, і все, і, типу, сідав табеліті, приносив, все добре, все супер, гуляй, роби, що хочеш, чим займайся, чим хочеш взагалі, що тобі цікаво. Як ти взагалі прийшов до такого ніку, сусід? То смішна історія взагалі, що з колишніми тімейтами, я вам розказую, 1.6, контра, оці от лайтові сервера, там де всі один одного знають, і в мене ніколи не було якогось свого нікнейму, і щось мені в 6 чи в 7 років щось стукнуло, я такий, хочу щось прикольне собі придумати, таке щось підходяще. І, типу, фішка була в тому, що я, типу, дуже, ну, мене волхакером називали, постійно в стінки прострілював, а там вони картонні в 1.6, і, типу, ну, треба щось таке придумати за стінкою, типу, щось. І в мене, ну, в голові як стрельнуло тоді, як сусід. Я такий, ну, все, хай буде. І воно як залишилось відтоді, так і зараз є. У мене там колишні тімейти, цей рофли, що я там, типу, сидів тьомку, цей прострілював там на Дасті, це, і так от і зробив свій нікнейм. Сусід із тьомки просто. Так. Але я ще думав, коли попадав в Наві, ще можу змінити нікнейм взагалі, але я залишив, бо коментатори читають як не сусід, типу, а як сосед, типу, як соусед, типу, да. Але це як начебто прикольно, типу соусет, але я сам по собі не соусет, типу, це взагалі, в мене таке, це, то якось воно не цей. Але коментатори читають так, взагалі, і багато хто питає, якщо там означає твій нікнейм, типу, це взагалі. Якщо нейбор, нейбор? Really? Типу? Просто нейбор, просто нейбор. Просто ось так. Ну так от просто, да. Чи пробував ти інші батл роялі? Там той же Apex сьогодні ти грав на кемпі. Скачав, так, Apex, так. Після пеку можна розслабитись трішки. Пограти. Та пробував, та Fortnite, також, та Apex, взагалі базою. Там ще якась була Cuisine Royale, по-моєму, щось таке. Ну, бо після PUBG взагалі на хайпі все це пішло по батл роялям. Ну да, звичайно. Але нічого так не цепляло взагалі, це як PUBG. Ось. Але Apex цілком, я Apex віддаю респект великий, бо це дуже добра в плані спрограмована, я не знаю, як сказати, гра, бо в неї менше лагів, менше багів. Я навіть зараз запустив на цьому компі, я розумію, що, боже, вона плавненька взагалі, клас взагалі, вона відчувається, прям, ну, це більш така спортивна гра, ніж PUBG, типу, це, бо PUBG якось на коленочки все зроблений, і там постійні проблеми з ним. Apex такий динамічний, там свої білки, свої штуки, свої герої. Ні, дуже клас, дуже клас. Я ще слідкував за якимись турнірами по Apex.
то там дійсно цікаво, знаєш, типу, слідкувати за тим всім. По PUBG, не знаю, людям, напевно, більш не подобається PUBG, ніж подобається. Прикро. Ну, зараз, напевно, вже 50 на 50, мені здається, бо зараз також з'явився ще мобільний PUBG. Мобільний геймінг взагалі, він дуже популярний і набирає обертів. Як ти взагалі ставишся до мобільного PUBG, слідкуєш за дисципліною? Слідкував. Мобільний PUBG, взагалі, це, якщо зрівнювати рівень гри, то мобільний PUBG, він набагато нижчий рівень по грі, бо комп'ютерний PUBG, він змінюється e-sports, я знаю, які там налаштування взагалі. І ти дивишся на той мобільний PUBG, це PUBG 17-го року. Компа. Типу, там немає ні лендрейчу, це коли зона відходить від води, від гір. Ось. І там, типу, вони грають, я дивлюсь, вони там зі скінами бігають, там якісь машини їздять, типу, щось вони в ТПП бігають, там з юмпа дістав, там щось постріляв на 200 метрів, щось від бідра там попався. Я думаю, респект віддаю мобільному пабу, бо це мобільний паб. Мобілка є у всіх, а щоб грати PC PUBG, тобі потрібно потратити на комп дуже круглу суму. На комп, на інтернет? Взагалі на все, типу, на цей. А мобілку собі дістав, ти можеш де ходити. Зараз в парку дістав, собі сидиш, граєш в PUBG Mobile. Розкажи про свої найперші призові. Перші призові я тратив на апгрейд ПК, купівлі якихось девайсів для поліпшення своєї гри взагалі. Я грейдив в ПК поступово, типу, там, чуть-чуть щось придбав, змінив, знову придбав, знову змінив щось. Щось те продав, те купив, щось БУ, не БУ, і ось так от постійно грейдив, щоб все було краще. Але комп, який зараз в мене вдома стоїть, і який зараз на буткемпі, це ось останній грейд, і оце от, нарешті те, що взагалі, те, що потрібно. Достатньо взагалі, от мінімум. Це мінімум взагалі, щоб грати e-sports PUBG. Ось. Ти на кіберспортивні? Білочка? Так. Да? Що, не бачиш її? Так, ну все, перестаньте. Бачите, це аб'юз, це газлайтінг, запам'ятайте, це газлайтінг. Я бачу білок, правда. Я бачу, вони їх теж бачать, але не признаються. Вони всюди. Ну і все, і навіть зараз. А ти на кіберспортивній арені пабу вже близько 3, мені здається, років. Можливо, більше. Десь так, напевно. Я десь з 21-го року, початку я не робив ніяких переривів і ось до цих пір взагалі граю. Кожен день PUBG. Ну там може була якась може неділька, коли там потрібно було там час потратити на навчання чи на вирішення якихось питань, там проблем там в житті. Це таке от. А так постійно PUBG, постійно гра, постійно тренуєшся. І навіть якусь може не ставив собі якусь таку глобальну ціль, але ти знав, що я хочу бути кращим, типу, ніж інші. В першу чергу краще, ніж я вчорашній. Кращу версію себе. Кращу версію себе, так. А який тобі турнір запам'ятався за ці 3 роки? Найбільше? В цілком, який я грав? Якому ти брав участь, давай так. ПЕК точно запам'ятається цей останній. А так, так виходило, що ми постійно грали, тренувалися, грали якісь кваліфікації, але завжди чогось не вистачало взагалі. Не знаю, не ті люди, не ті тімейти. Я десь, може, дуже багато факапив. Знаєш, воно все разом якось, і не скажу, що якось таке запам'яталося. Але ти ж був дотичний до Наві ще до того, як ти став гравцем на Тусвінцера. Так, 22-й рік, Дубай. Наві взяли мене заміною з собою з'їздити. Дуже влучною? Такий виходить талісманчик, я не знаю, як то. Чемпіон виходить. Але я, чесно кажучи, я не рахую себе там якимось там чемпіоном чи щось. Я взагалі там нічого не робив. Може якийсь мінімум, може якось впливав. Якусь атмосфера, може. Да. Я постійно там десь тусувався, десь взагалі не знаю. У тебе весь інстаграм просто в фотках, знаєш. Я взагалі не люблю це якісь соцмережі вести, але тоді я такий, треба щось скинути, щоб щось було хоча б, це я не знаю. Добре, розкажи тоді, як ти став частиною НАТО Свінсера вже в якості гравця, основного гравця, а не заміни? Феріст вже був тоді в Наві, на пекфолі. І якщо пацани не прийдуть на глобал, колишній состав, то, скоріш за все, будуть якісь зміни. Я не писав, нічого не чекав, просто, Алрейн, я вже з Алрейном спілкуюсь, знайомий, взагалі, рахую, що ми друзі. Зараз і тімейти, і тренер, і гравець, ось так от виходить. І він написав, Серега, давай до нас, І глобально зараз будемо, міняти всю гру, змінюємо гравців, ти, Тоха, я і +2, І ми відразу це якось
З Ферістом я вже був законекчений, типу, з Алрейном вже якось така атмосфера вже була налаштована, і ну, я прийшов, вони розуміють, що ну, все, ну, типу, зараз будемо починати тренуватися, шукати гравців, працювати ось, ну, і ось так от. Чи було якесь хвилювання перед першими офіційками? Під новим тегом всі ж чекали побачити оновлений склад після того, який ми мали раніше? Та ні, взагалі від нас нічого не очікують, і це, напевно, Величезний плюс. це величезний плюс, так. А навіть якщо б і ви очікували, то я якось так ставлюсь до того всього, бо, типу, ну, якщо очікують, ну, я навіть не знаю, як сказати, типу, це. Ваші очікування, ваші проблеми? Ну, в більшості, так. Це, бо це, ну, я знаю, що це залежить тільки від мене, від моєї команди, все, типу, більш ні від кого. Типу, дивишся на себе, граєш, працюєш. Переживання, та, напевно, ні. Ну, таке, мінімальне тільки. Ну, реально мінімальне, бо не просто так 4 місяці тренувався. Ти знаєш, що ти зараз будеш робити, ти прийшов, ти просто відіграв. Робиш свій максимум. Могли зробити набагато краще, могли взагалі виграти турнір. Взагалі. Але є над чим працювати, працюємо і готуємося до лану. Чи можна сказати, що зараз в тебе прям ідеальна команда? Я скажу точно, що це найкраща команда взагалі, з якою я коли працював. Всі гравці просто монстри індивідуально. Просто краще, навіть якщо аналізувати там якісь інші регіони, я не знаю кращих гравців, ніж мої пацани взагалі. У мене завжди таке було, що я завжди тянусь до якогось гравця і типу я щось від нього беру. І от Фіріст, Діфікс і Хакаторі, в них в кожного є щось таке особливе, і що можна взяти від них і собі, знаєш, типу, навчитися типу, щось. І між собою так от, типу, цей, типу, суперники між собою, знаєш, типу, в команді цей. І це все під великим. Ми один одному, типу, респектуємо, поважаємо один одного, працюємо. Типу, і я не знаю, ну, це, ну, ці пацани, вони зроблять своє, і я разом з ними. Блін, ну на такій ноті я пропоную тобі сказати декілька слів усім фанатам і глядачам, хто дивиться це інтерв'ю прямо зараз. Дякую всім, хто вболіває за нас. Тим, хто не вболіває, не дякую. Що можу сказати? Підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте нас на трансляціях. Наступний турнір вже зовсім скоро. Всіх люблю. Обожнюю, цілую. Обожнюю, цілую. Піднімаю, щоб хруснуло. Піднімаю, щоб хруснуло. Ось так. Все. А ми що? А ми вас, в свою чергу, просимо підписуватися також на соцмережі Сережі. Він у нас і стрімить, і YouTube канал є Instagram. Будемо таким чином спонукати нашого гравця робити ще більше класного контенту для вас. Тож всім дякую величезне, ставте побільше подобайочок. Сережа неймовірно просто. Тож це варто вашої подобайки. Па-па!